сказати, що у ті групи, які переходять до мене у наступному семестрі, це третя, четверта група, вони повинні завести тоненький зошит десь на, може, краще на 18 листочків, нехай краще залишиться зараз. І у той зошит ми будемо записувати всі теоретико-числові алгоритми. І цим зошитом можна буде користуватись на контрольних роботах наступного семестру. І першим алгоритмом там буде алгоритм Евкліда. Я зараз прошу, нагадаю, як він працює. Розширений алгоритм Евкліда для цілих чисел. У нас є якісь числа А, яке я позначаю Н0, Б, яке я позначаю Н0. Поскільки в кільці Z існує алгоритм
випадком більш глобальної теореми про те, що будь-який вклідувати це є факторіальне. Але дуже часто вона потрібна буде саме в такому частковому випадку і звучить вона так. Z факторіальне від C. Тобто у кільці Z існує розклад на прості множники, однозначний розклад на прості множники з точністю до перестановки і до асоційованості. Коли ми розкладаємо множники від'ємне число, то ми мінус ставимо перед усім розкладом, і далі йдуть додатні прості множники в степенях у порядку зростання. Коли ми розкладаємо на множники додатнє число, все те ж саме, тільки без знаку мінус. Такий розклад на множники, коли у нас, наприклад, якесь маленьке, там Z маленьке дорівнює, тут знак, я напишу, де це знак, а далі йде P1 в степені альфа 1 і так далі, PK в степені альфа K, де P і D різні прості, причому P1 строго менше P2 і так далі, строго менше PK, такий розклад називається канонічним. Канонічний розклад на множники. І якщо ми приймемо, що будь-яке ціле число на множники ми будемо розкладати, подавати саме в канонічному розкладі, то тоді розклад на прості множники стає повністю однозначним. Тому що вся асоційованість, всі можливості асоційованості перейдуть сюди у цей знак, і порядок множників буде визначатись простою вірністю. Тобто, як то, канонічний розклад у кожного цілого числа єдиний, без усяких оговорок про перестановки і асоційованість. Тобто це перший наслідок залогарифмів Евкліда, з Евклідовості кільця Z, Z є факторіальним кільцем. Наслідок другий. Давайте згадаємо, що таке у нас Zn зірочкою. Ну, що взагалі R зірочкою, коли R – це кільце? Це множина всіх елементів оборотних кільця Zn. Тобто це всі такі А, що належать Zn, для яких існує B, що належить Zn, таке, що AB за модулем N дорівнює одиниці. Тобто Zn зірочкою – це частковий випадок визначення мультиплікативної групи довільного кінця. В даному випадку Zn зірочкою визначаються всі оборотні елементи кінця Zn. Так от, наслідком алгоритму Евкліда є також теорема на сьогодні друга про структуру Zn зірочкою. Правда, без доведення. Багато з вас сам здогадався вже, як виглядає така теорема. І ну, я вам це вже, мабуть, кілька разів казала, і все обіцяла, що ми скоро цю теорему доведемо. Тому зараз ми її якраз і доведемо, використовуючи наслідок другий алгоритму Евкліда. Як звучить наслідок другий алгоритму Евкліда? Якщо А і Б взаємно прості, то існують такі у і В цілі числа, що одиничку можна додати як А плюс В. Другий наслідок алгоритму Евкліда – це частковий випадок першого наслідку, коли найбільший спільний дільник рівнює одиниці. Так от, теорема про структуру Zn зірочкою говорить нам, що Zn складається з тих і тільки тих елементів Zn, які взаємно прості
значення ZN зірочкою, оце означення. А оце теорема про структуру ZN зірочкою. Бо коли я прошу сформулювати означення, мені часто формулюють оце, коли прошу сформулювати теорему, формулюють оце. Навчіться, будь ласка, відрізняти, де ми йдемо строго за визначенням, оце частковий випадок визначення мультиплікативної групи загального будь-якого кінця. А оце вже теорема, вона каже, що мультиплікативна група саме у цьому кінця має ось такий вигляд. Ну, доходимо в цю теорему. Що нам треба довести? От позначимо, давайте позначимо оцю множину, ну, наприклад, S з індексом n. Нехай Sn – це множина всіх таких A належить Zn, що A і N взаємно частина. Тобто S – права частина отої рівності. Що нам треба довести? Що Zn зірочкою – це те ж саме, що Sn. Оце нам треба довести. Як можна доводити рівність двох множин? Показати, що ця множина міститься тут, а ця множина міститься тут. Ну, перше, покажемо, що Zn зірочкою міститься у множині Sn. Отже, наше
обернений є взаємно простим з числом 1. Тепер доведемо у зворотну. Нехай А належить СН. Що означає за визначення множини СН, що означає, що А належить СН? Так, доводимо, що СН міститься з N зірочкою. Нехай А належить СН, тобто А і N взаємно прості. А якщо А і N взаємно прості, то за наслідком другого розширеного алгоритму Евкліда існують такі У і В цілі, що А У плюс N В дорівнює одиниці. А тепер візьмемо ліву і праву частину за модулем N. Візьмемо ліву і праву частину за модулем N. Оцей додаток пропадає, бо він ділиться на N. І отримуємо А У за модулем N дорівнює одиниці. Ну і тепер уже начебто можна сказати, такий же він елемент обернений до елементу А. А? Да. Але число може бути будь-яким цілим числом. Він може бути, по-перше, від'ємним числом, а від'ємні числа сюди не потрапляють. Zn. Він може бути числом більшим за n, які теж туди не потрапляють. То тоді обернене до А за модулом n. Що буде тоді? Як нам із оцього У, що нам треба із оцим У зробити, щоб оця рівність зберіглася, але елемент У потрапляв у ту множину, у яку нам треба. Взяти його за модулем N. У мод N. І тут я дописую, існує, а якщо існує обернений, то А належить Зернен зірочкою. Тобто СН міститься Зернен зірочкою. Ну і з'єднавши оці два результати, допущується постійно, отримуємо, що Зернен зірочкою дорівнює СН. Тепер звідси отримаємо два наслідки. Наслідки з цієї теорії. Перший наслідок. Скільки елементів у групі Zn зірочкою? Що це за елемент? Фі від n – це всі елементи, які мають обернений, а це згідно цієї теореми. Всі елементи, які є взаємно простими з n. Тобто фі від n – це перший наслідок. І другий наслідок, який ви вже теж майже знаєте, коли Zn буде полем. Тільки тоді, коли n просте. Тоді всі ненульові елементи, менші за n, будуть взаємно простими з n. Ось такі два наслідки. І крім того, отримаємо алгоритм другий обчислення оберненого елементу за модулем. Їх найбільший спільний дільник.
не існує і стоп. Якщо вони не в цій випусті, то не існує елементу обернутого до А за повною мерою. Інакше, за алгоритмом першим обчислити У і В такі, що АУ плюс МВ дорівнює 1. І четверта дія – обчислити В, яке дорівнює У за мовою М, і вивід В. Ось алгоритм обчислення обернутого елементу за заданою мовою. Так, ну це все, що я сьогодні планую.